річного звіту та його оприлюднення. Нагадаю, Верховна Рада 28 січня ухвалила в першому читанні законопроєкт щодо удосконалення діяльності Служби безпеки. За відповідне рішення проголосували 285 народних депутатів, зокрема, передбачили ліквідацію спецпідрозділів СБУ, які протидіяли організованій злочинності та корупції. Водночас контррозвідникам хочуть надати змогу блокувати участь окремих партій у виборах. З нами на зв'язку Борис Захаров, правозахисник, керівник благодійного фонду «Людина і право». Пане Борисе, вітаємо вас. Вітаю вас. Так, дякую, що доєдналися. Сподіваюся, почули ви ось ті з частину, точніше, з правок, які пропонують народні обранці. Давайте спочатку послухаємо вашу думку загалом стосовно того законопроєкту, який було проголосовано. Ну, а далі по цих правках будемо розбиратися, наскільки та чи інша буде доречною. Тому що ми розуміємо, що законопроєкт від першого читання до другого може змінитися, ну, практично кардинально. Прошу. На жаль, що за регламентом конструкція законопроекту зберігається. І я вважаю, що краще за нього взагалі не голосували до першого читання. Тому що я вважаю, що він, це профанація реформи, він за свобод. І я думаю, що його можна покращити, але краще було б взагалі ухвалювати інший законопроект з іншою конструкцією. Тоді поясніть, будь ласка, в чому проблема з цією конструкцією, яка є? Деякі загрози з якоїсь кількості статей. Ну, по-перше, законопроект фактично ФСБ-шний. Він віддає під контроль Служби безпеки України, контроль над призначенням чиновників категорії А і Б, контроль над прокуратурою, хоча повинно бути навпаки, тобто прокурорів призначати тільки після того, як СБУ надасть на це згоду. Тобто СБУ фактично стає контролером країни, як ФСБ в Росії, як колись Комітет державної безпеки в Радянському Союзі. Потім ліквідація антикорупції і боротьби з організованою злочинністю є профанацією, тому що ці функції просто перейдуть до підрозділів, які здійснюють контррозвідувальну діяльність, тому що туди вносяться зміни до закону про контррозвідувальну діяльність, і відповідні положення там є. Тому це просто профанація того, що прибирають ці функції, ці підрозділи СБУ. Крім того, значно розширюються повноваження СБУ у галузі ОРД, зникає судовий контроль майже звідусіль. І в плані КРД, в плані застосування спеціальних заходів, затримань, СБУшник може не представлятися навіть як поліцейський. Так? В плані контролю над виборами. Тобто закон цей, ну, Володимир Яворський, відомий правозахисник, він взагалі сказав, що це найгірший закон з 2003 року, який він бачив. Я теж згоден з цим. Це гірше, ніж закони 16 січня. Тому що закони 16 січня, вони хоч драконівські, але вони де-факто не могли бути застосовані. А цей закон, якщо приймуть у такому вигляді, то він буде застосований. Ну, пане Борисе, ми багато... А як там, наприклад, контроль над кордоном. Тобто можна, СБУ отримує контроль над переміщенням людей і товарів, навіть заборонених, через державний кордон. Але я перепрошую, це і контрабанда, це контроль контрабанди, торгівлі людьми. І це позасудові механізми, наприклад, екстрадиції біженців. Запитує ФСБ, у нас же постійно конфлікти з СБУ через те, що вони допомагають тоталітарним, авторитарним режимам колишнього СРСР переслідувати інакодумців. Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, Росія. Вони можуть екстрадувати в позасудовий спосіб таким чином людину до країни походження, де їй загрожує смерть, катування, вбивство і так далі.
Пане Борисе, ми багато спілкувалися з політичними експертами, з колишніми службовцями СБУ, вихідцями з правоохоронних органів. І ви знаєте, я мушу зазначити, що ви якомога розлогіше зараз розповіли, а що ж передбачає ось цей законопроєкт. Бо певною мірою там переважна більшість сконцентрувалася саме на економічному аспекті, так, функціонування, точніше, на відділку спрямованому з економічними злочинами. А ви досить розлого розказали, які можуть бути наслідки від ухвалення. Скажіть, будь ласка, ось я б хотів би дещо зупинитися з того, що ви розпочали. Це контроль, над можливий контроль над призначенням топ-посадовців. В чому саме полягатиме можливість, якщо цей законопроєкт буде ухвалено, контролю? Яким чином? Ну, тут такий самий контроль, як, наприклад, коли подає на статус біженця, біженець, а СБУ робить висновок, чи не загрожує це національній безпеці, чи не є ця людина причетною до терористичної діяльності, чи до воєнним злочинцем і так далі. Але СБУ дуже широко тлумачить свої повноваження в даному випадку, і вони будуть перевіряти не тільки це, а взагалі просто ставити своїх людей на всі посади. Тому що без згоди СБУ фактично призначення чиновників категорії А, Б і прокурорів неможливо. Тому вони будуть дуже добре це використовувати, до речі, в корупційний спосіб. Можна буде заплатити якусь таксу певній посадовій особі в СБУ, щоб отримати ту чи іншу посаду. Тому що без їхнього папірця призначення не відбудеться. Ну, знаєте, ніби законопроєкт покликаний навпаки на реформування Служби безпеки, аби вона повною мірою там займалася там контррозвідувальними заходами. Це профанація, а не... Ну, просто переважно, це якщо профанація. Ми там чуємо від вони деяких... Вони фактично отримують дуже великий контроль над всіми сферами життя. Більше того, над приватною сферою і над сферою бізнесу. Тому що вони, наприклад, за цим законом мають право запитувати інформацію без суду, зараз судовий механізм, як організація будь-якої форми власності повинна надати за 5 днів. Так можна покласти на обидві лопатки будь-яке підприємство, будь-яку громадську організацію. Надійде від СБУ 150 запитів за 2 дні на надання якоїсь інформації, і за це передбачена адміністративна відповідальність за ненадання. Тобто реально створюються механізми тиску СБУ і на бізнес в такий спосіб, і на громадські організації. Пане Борисе, є питання, от, власне, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, після того, як законопроєкт прийняли в першому читанні, от зазначили, що це принципово важливий законопроєкт, адже він входить в пакет натівських законів. І, зокрема, також говорили, що розширення повноважень Служби безпеки України пов'язане із тим, щоб ефективніше боротися з терористичними організаціями і так далі. Ви перелічили, власне, ті моменти, які є ризикованими, але для того, щоб зробити СБУ більш ефективною в боротьбі з терористичними організаціями та іншими загрозами безпеки України. Як би це правильно можна було б сформулювати? От як могло би бути, щоб уникнути таких ризиків? Знаєте, мені закидають, що я як правозахисник не зацікавлений в сильній спецслужбі. А я навпаки, я хочу, щоб у нас була сильна професійна спецслужба, як Мосад і шабак в Ізраїлі, щоб вони ловили терористів, ворогів України, захищали нашу безпеку нашої країни, але робили абсолютно відповідно до їхніх повноважень. СБУ має бути позбавлена функції правоохоронного органу. У них треба забрати слідство. Вони мають займатися саме контррозвідувальною діяльністю. Вони мають займатися безпекою і боротьбою з тероризмом, а не тиском на бізнес, а контролем абсолютно всіх функцій в країні і громадських, і державних. А фактично цим законом їх перетворюють в КДБ радянський або в ФСБ російський. Це ФСБшний закон фактично. Тобто у нас СБУ через інші механізми буде контролювати всіх і вся. До речі, антикорупціонери підтримали цей закон, щоб забрати у СБУ корупцію, і вони не плуталися під ногами у НАБУ. Так з такими повноваженнями
вони НАБУ як дітей просто не будуть допускати взагалі до якихось справ і будуть контролювати і призначення, і все на світі. Знаєте, тобто, ще один... Цей закон розроблений абсолютно в усіх сферах життя. Я не розумію, чому західні експерти це пропустили. А очевидно, тому що останній момент якоїсь робочої групи були внесені якісь зміни, і той текст, який переклали і показували західним експертам, відповідає тому тексту, за який був проголосований в першому читанні. Знаєте, я ще зафіксував під час того, коли ви говорили, що навіть можливий вплив на вибори. А тут тоді можна припускати, що всі ось ці моменти, вони робляться для того, аби якраз таки владі з такою спецслужбою можна було і контролювати, і впливати. А як тут з виборчим процесом? Дещо розлогіше, поясніть. Тобто не до з виборчим процесом кандидатів можуть, чи як? Чи... Якщо якісь партії чи кандидати, на їхню думку, співпрацюють з терористичними організаціями, загрожують безпеці і так далі, то їх можна знімати з виборів за їхньою ініціативою. Так, це прямий вплив на виборчий процес. І цим обов'язково будуть користатися для збереження влади. Так. Ті, хто будуть... Тобто, а перетвориться ж навпаки. Тобто, можна подумати, що там, мовно кажучи, влада контролює СБУ, але насправді СБУ буде контролювати владу. Тому що вони скажуть, так, мені це не подобається, він там зроблять, що він там з терористичною діяльністю пов'язаний, а оцей нам подобається, з ним домовилися. Це фактично, як в Росії Путін і ФСБ взяли під контроль Росію повністю. Оце зараз, цей закон, якщо він буде ухвалений в такому вигляді, він може так само зробити в Україні, коли СБУ повністю буде контролювати всі сфери життя України. І виборчий процес, і бізнес, приватні процеси, громадські організації. Залишається тільки ще про агентів, іноземних агентів прийняти закон. На додаток до цього. І повний капець. Пане Борисе, ви на початку нашої розмови зазначили, навіть кілька разів наголосили, це в контексті правок, що ці правки особливо так не змінюють основу і структуру, і навіть якщо вони будуть там проголосовані, будуть досить таки конструктивні, саму форму цього законопроєкту. То скажіть, будь ласка, а в якій, в якій формі мав би бути він ухвалений, інший законопроєкт, так? Такий собі, можливо, альтернативний, аби... Дивіться, у нас в Конституції СБУ є правоохоронним органом. Так. Не можна повністю, не змінюючи Конституції, позбавити повністю правоохоронних функцій. Але СБУ треба було б позбавити правоохоронних функцій на 99%. Тобто залишити мінімум мінімором для правоохоронної діяльності. Вони мають зосередитися виключно на функціях спецслужби, класичної західної спецслужби. І цього від нас очікували якраз західні партнери. Ну так, моя колега згадувала так. СБУ має бути підконтрольним органом, має бути парламентський контроль і громадський контроль. Звичайно, громадський контроль не може бути повним і неосяжним, оскільки це, і, так мовити, це спецслужба, і у них дійсно є таємниця і так далі. Але доступ певної категорії осіб, правозахисників, якщо вони там підпишуть про нерозголошення якихось речей, не тільки правозахисників, через функції парламентського контролю, через спеціальний комітет, там два комітети, із прав людини, наприклад, і з безпеки і оборони. І цього від нас чекають західні партнери, щоб спецслужбу можна було контролювати. Потім є купа функцій, на які немає права. Ну, то вони розраховують, що спецслужба буде реформована. Тримання під вартою незаконне, викривлення фактичне, насильницьке знищення людей. Оці всі речі мають бути припинені. СБУ і так у нас є одним з найбільш правозахисних організацій взагалі у 14-20-му році називають СБУ найбільшим порушником. Так. Я вважаю, що не тільки СБУ, а ще ДКВС, Державна кримінальна виконавча служба, але тим не менше. Угу. І усі ці речі мають бути викинуті.
має бути два законопроекти. Один про реформу СБУ, другий про парламентський контроль за діяльністю СБУ. Але після ухвалення цього законопроекту одним парламентським контролем не обійдешся, тому що там багато речей вирішується без суду. Або якщо через суд, то надається судді тільки 6 годин, і він не може нормально ознайомитися з матеріалами і винести нормальне рішення. Це взагалі не відповідає вимогам справедливого правосуддя, як від нас вимагає там Європейська конвенція з прав людини та основоположних свобод та Європейський суд з прав людини у своїй практиці. І все це треба зважити і створити два закони. Один, який вносить зміни до закону про СБУ, другий про парламентський контроль за діяльністю СБУ. Але давайте, пане Борисе, поговоримо ще про один момент. Аспект кількості працівників спецслужб. Ми, до речі, теж обговорюючи реформу СБУ, чули досить різні точки зору. Хтось наголошував, що жодним чином не можна зменшувати кількість, і з огляду на те, яка у нас країна і який зараз час, навпаки, можна було б ще навіть і розширити, так, додати фахівців. Хтось навпаки наголошує на тому, що... У мене до цього ставлення абсолютно банальне. Так. Справа в тому, що цей законопроект робиться без стратегії кадрової політики. Тобто скорочення є, а куди ці люди підуть? В організовану злочинність, якщо вони боролися з організованою злочинністю. Тобто, якщо функціонал СБУ передається іншому органу, то треба продумати стратегію, як ці кадри перейдуть в інший орган. Можна зменшити кількість співробітників СБУ, але, наприклад, ДБР взагалі не може впоратися з їхніми там 1600 чоловік з тими функціями, які на них попадуть. Uh-huh. І більше того, вони займаються чимось незрозумілим, більше політичними справами, ніж для того, для чого вони були створені. Наприклад, катування і погане поводження в тюрмах чи поліції і так далі. Вони мають переслідувати чиновників, які порушують права людини. Вони цього не здатні зробити, тому що їх мало банально. От можна, наприклад, якусь частину СБУ перекинути в ДБР, і наділити там певними повноваженнями. Те ж саме стосується там економічної злочинності. До речі, я ще одну річ не сказав. СБУ за цим законом, у них перетинаються функції із Міністерством оборони, mm-hmm. і з Міністерством внутрішніх справ. Вони фактично починають грати на чужому полі. Це створює штучний конфлікт між різними органами державної влади, і вони будуть, тому що там дублюються повноваження. І вони будуть боротися одне з одним, замість того, щоб боротися зі спільними ворогами та зі злочинами. А де є повноваження, є вплив, а де є вплив, можуть з'явитися, ну і досить такі, м'яко кажучи, сумнівні моменти, якісь схеми і так далі, чи не так? Так, безумовно. Що стосується, знову ж таки, реформування Служби безпеки, ми ось згадували, ви згадували, точніше, спецслужби такі світові, які дійсно мають і свій авторитет, і його доводили неодноразово під час досить складних спецоперацій. Скажіть, будь ласка, ось чим варто було б нам, не знаю, за основу взяти ті закони, згідно з якими існують ті спецслужби, умовно кажучи, там, переписати на свій манер, додати там своїх українських реалій, і щоб СБУ в такому форматі запрацювала. Так, як ви згадували, так, про ізраїльські спецслужби, ну, можна згадати. Просто, на жаль, для цього треба змінити Конституцію і забракне голосів в парламенті для зміни Конституції. Ага. Але можна через закон максимально наблизити нас до такого формату. А потім, коли буде політична воля, можна буде змінити Конституцію і завершити реформу. Угу. Наразі це неможливо, але можна ухвалити дійсно гідний закон про Службу безпеки і другий закон про парламентський контроль за Службою безпеки України. І це було б дуже добре. Я хотів ще сказати, що ми підготували поправки до закону разом з депутатом Миколою Княжицьким. Вони були внесені вже. І до другого читання, принаймні, вони можуть покращити цей закон і зробити його не настільки загрозливим mm-hmm. для прав і свобод людини. Вони стосуються якраз прав людини і механізмів контролю. А я знаю також, Український інститут майбутнього підготував свою групу поправок, і разом з правозахисниками ця організація зараз готує велике дослідження про діяльність СБУ. Воно називається
реформа СБУ викликати загрози. Я думаю, що ми будемо працювати над подальшим реформуванням служби, підготовкою нових законопроєктів, які будуть мати на меті якраз зробити класичну, сильну спецслужбу на захист інтересів і безпеки України. Так, ну і на сам кінець ще запитання від моєї колеги до вас. Так, от, власне, ви зазначили про поправки. Пані Євгенія Кравчук пише, що внесли поправки. Зокрема, і те, щоб там певні моменти в цьому законі були, точніше, відповідали Конституції. То, якщо коротко, як ви оцінюєте шанси, що все ж таки без прийняття нового законопроєкту про реформу СБУ можна буде цей до другого читання переробити таким чином, аби він був якомога безпечним? Можна його значно покращити, але ми повернемося навіть не до статус-кво, буде трошки гірше, так би мовити. Я думаю, що або в другому читанні, якщо не буде згоди, просто не приймуть цей законопроєкт, і треба буде розробляти новий нормальний, або будуть внесені всі поправки, які хочуть всі політичні сили. Я знаю, що ЄС хороші поправки внесли, Голос хороші поправки внесли, Слуга народу теж окремі депутати хороші поправки внесли теж вчора. І якщо всі ці поправки не будуть прийняті, то я вважаю, що закон не матиме перспектив. Якщо ці поправки будуть прийняті, ну, будемо мати такий собі посередній закон, все одно треба буде ухвалювати ще нові закони для реформування спецслужб. Почули. З цим законом, на жаль, 100% стовідсоткового оптимізму нема. Так, Борисе, дякуємо вам за інформацію. Спасибі, що доєдналися і поспілкувалися. Борис Захаров, правозахисник, керівник благодійного фонду «Людина і право», був з нами на зв'язку. Ми ж тим часом будемо рухатися до нової інформації, яку знаходить моя колега Євгенія Бритик, до речі, аналізує і соцмережі. Так само нагадуємо про наше опитування, про запитання дня. Чи вірите ви, що найближчим часом українські суди стануть чесними і прозорими? Адресуємо це запитання і на сторінці Facebook 4-го каналу. Женю, можливо, вже з'явилися реакції, коментарі? Звісно, я хотіла якраз з цього і розпочати, адже от ми говорили про реформу.